Вітаю вас, друзі! У 2014 році так звана Російська Федерація розпочала війну проти України, окупувавши Крим та частину Донеччини і Луганщини. У 2022 році Володимир Путін вирішив захопити усю Україну та оголосив про початок так званої спеціальної військової операції. Його мета була саме ліквідація української державності. Путін розраховував, що він зможе захопити нашу країну за декілька тижнів, і от вже скоро 4 роки, як триває повномасштабне вторгнення, і тепер увага, підсумки СВО. Киевский режим предпринял террористическую атаку с использованием 91 ударного беспилотного летательного аппарата дальнего действия на государственную резиденцию президента Российской Федерации в Новгородской области. Кукаріку! На майже 4-ту річницю від початку повномасштабного вторгнення російські окупанти, їхні пропагандисти на телебаченні розповідають, що Україна, бачите, оголосила учора війну так званій Росії. Неймовірно. Атака со стороны Киева означает, что Украина официально объявила войну Российской Федерации. Але немає ніякої війни та й бути не може. Це спеціальна військова операція, метою якої є депутінізація. То есть надо понимать, что да, это большой, серьезный, комбинированный удар, это военная специальная операция против нашего президента. Ну окей, гаразд. Ситуація насправді серйозна. Зараз триває імітація переговорного процесу, коли Україна перемовляється зі Сполученими Штатами Америки щодо завершення російсько-української війни, а так звана Російська Федерація, агресорка, висуває ультиматум за ультиматумом. Але у всього є межа. І навіть Трампу, який симпатизує Владимиру Путіну, треба ухвалювати рішення, спрямовані проти так званої Росії, у випадку, якщо вона категорично відмовляється далі від реальних зрушень у цьому псевдопереговорному процесі. І от усе йшло до того, що Путіну треба ухвалювати якесь рішення, що Путіну треба погодитися бодай на щось. І от тут росіяни вигадують історію про те, що Україна начебто намагалася атакувати резиденцію Владимира Путіна, і Трамп у це вірить. Так, мені це зовсім не подобається. Це недобре. Я дізнався про це сьогодні вранці. Знаєте, хто мені про це розповів? Президент Путін розповів мені. Рано вранці він сказав, що на нього напали. Це недобре. Це недобре. Зараз ми детально обговоримо цю тему і відповімо на питання, чи була взагалі українська атака на резиденцію Владимира Путіна, але спершу знову маю сказати про найважливіше. Усі, хто виступають за мир, усі, хто виступають проти війни, зобов'язані зараз закинути на русоріз. Тому що війна припиниться тільки тоді, коли Російська Федерація не зможе її продовжувати. Реквізити є, як завжди, в описі до цього відео. Ну і ще, судячи із вчорашніх заяв, росіяни готують чергову масовану повітряну атаку проти нашої країни, тому варто закинути і на шахедоріз. Тим паче, що зараз вже майже щодня збивають вашими дронами-перехоплювачами і реактивні шахеди. Реквізити на збір на шахедоріз також є в описі до цього відео. Ну і звісно, усі хороші, усі чудові люди, які виступають за мир, повинні підписатися на мій канал. Обов'язково. Перш ніж ми із вами детально розберемо оцю тему, я одразу маю відповісти на питання, навіщо росіяни влаштовують оцей цирк із наче як атакою українських дронів на резиденцію Путіна. Відповідь дуже проста. Для того, щоб зірвати переговорний процес. Кровавая, оголтелая туристическая шантропа занимается подрывом мирных усилий. Вот в этом беспрецедентность. Ну а тепер давайте по суті. Нічого поганого у тому, щоб ліквідувати Владимира Путіна, немає. Це нормально і давно варто було би зробити, але Україна навіть не намагалася. Якби Україна намагалася ліквідувати Владимира Путіна, це відбувалося би точно не в такому форматі, як намагаються розповісти росіяни. Точно не за допомогою безпілотників, які годинами летять до його резиденції. Власне, росіяни вчора заявили, що начебто ми намагалися атакувати резиденцію Владимира Путіна на Валдаї, але є дуже багато «але». Навіть російські
так звані медіа повідомляють, що місцеві, які там живуть неподалік від резиденції Владимира Путіна, не чули нічого, що могло би нагадувати політ безпілотників, не чули роботу протиповітряної оборони і нічого не знали про цю страшну серйозну атаку. Наступний цікавий пункт – це кількість збитих безпілотників. 91 ударного беспилотного летательного аппарата Давайте запам'ятаємо ці цифри. 91 збитий безпілотник і усі летіли вбити Владимира Путіна. Саме тоді, коли там, у його резиденції, були мальчики без трусиків, і Путін дуже переживав, що із ними може щось статися. Отож, Лавров учора заявив, що атакувати резиденцію Владимира Путіна летів 91 дрон. Але у Міністерстві оборони так званої Росії тоді написали за ту ніч, що дронів було 89, із них над Новгородською областю пролетіло 18. Потім, щоправда, додалося іще 23, і за логікою росіян 89 плюс 23 – це сукупно 91. Але пізніше Міністерство оборони Російської Федерації вже після заяви Лаврова вийшло із додатковими роз'ясненнями, де всі цифри переписали заново. Є також іще одне дуже важливе питання. А як росіяни визначили, що усі безпілотники летіли атакувати резиденцію Владимира Путіна? Адже це визначити можна тільки якщо безпілотники влучили у резиденцію або поруч із нею, або якщо ці безпілотники збивали вже над самісінькою резиденцією, але нам навіть уламків БПЛА ніхто не показав. Ви знаєте, я думав, що Владимир Путін для того, щоб зірвати переговори, придумає щось оригінальне, щось, серйозне, щось на кшталт казуса Беллі. А потім я згадав, що він обрав у якості казуса Беллі перед початком повномасштабного вторгнення обстріл якоїсь будки десь на кордоні Ростовської області і сказав, що це Україна отак напала на так звану Росію. І тому, в принципі, я не здивувався, що вони, росіяни, вигадали ось оцю дичину для того, щоб зірвати подальші переговори. Але зрештою, неважливо, дичина це чи не дичина, були безпілотники чи не були, відбувалася атака чи не відбувалася, скільки дітей у цей момент було у бункері у Владимира Путіна, важливо те, що Трамп у це повірив. Але це поки що не точно. Ми з'ясуємо. Тобто ви кажете, що нападу могло і не бути. Це теж можливо, гадаю, але Путін сказав мені сьогодні вранці, що була атака. У заяви росіян повірив не тільки американський президент, а й Індія повірила, засудила атаку, Пакистан повірив, теж засудив, і туди ж пішли і Об'єднані Арабські Емірати. Зрештою, уся ця вистава росіянами реалізовувалася виключно для того, щоб вийти із переговорного процесу, для того, щоб висунути новий божевільний ультиматум, для того, щоб тільки не призупиняти російсько-українську війну. І вони вчора самі про це сказали. Но, естественно, по целому ряду достигнутых на предыдущем этапе договоренностей и наметившихся развязок, позиция России будет пересмотрена. Об этом было заявлено очень четко. И американцы должны отнестись к этому с пониманием. переговорная позиция России будет пересмотрена. Ну і окрім того, росіяни анонсували нову атаку проти України, яку вони би і так здійснили, але тепер це можна подати під виглядом помсти. Объекты для ответных ударов и время их нанесения вооруженными силами России определены. Поведінка так званої Російської Федерації. Учорашні заяви росіян свідчать про одне. Росіяни не збиралися від самого початку йти на будь-які домовленості щодо призупинення або припинення російсько-української війни. Крапка. Росіяни збираються воювати проти України і знищити українську державність. Росіяни хочуть застосовувати далі силу, наступати і тероризувати українське цивільне населення. Росіяни здійснюють лише імітацію своєї участі у переговорному процесі для того, щоб тягнути час.
А ні на які реалістичні домовленості вони не налаштовані. І навіть якщо Україна погодиться вивести свої війська зі своїх територій, росіянам буде цього мало. Вони скажуть, що ну а давайте тепер нам іще 1, 2, 3 області і так далі по колу. Росіяни не збираються зупинятися, їх можна тільки зупинити, і це важливо усвідомлювати. Разом із тим, ми самі себе на державному рівні заганяємо у слабку позицію, коли починаємо розповідати, що от буквально вже зовсім скоро буде мир. От іще буквально пару відсотків мирного плану і мир точно настане. От завтра буде мир, це 87-ма хвилина матчу, а потім ми проведемо вибори. Це дає марні надії. Це людям дає сподівання на те, що мир може настати сам по собі. А так не буде, так не трапиться. Нічого саме по собі не відбувається. На жаль, далі буде війна важка, яку Російська Федерація буде продовжувати, не дивлячись ні на що. І Україна має це усвідомлювати, а не будувати ілюзії, тому що ілюзії можуть виявитися смертельно небезпечними. І єдиний шанс для України вистояти – це завдати поразки Російській Федерації. Та для того, щоб рухатися цим шляхом, потрібні реформи всередині країни – економічні, військові та й не тільки. Нам потрібно серйозно змінюватися, а це некомфортно. Це суперечить розповідям про те, що скоро буде мир. І зрештою, якщо завтра вже просто отак росіяни від нас відстануть, то навіщо реформувати армію? Знову ж таки, ілюзії вкрай небезпечні. Не буде простого вирішення російсько-української війни. Ця війна має екзистенційний характер. І Російська Федерація зупиниться тільки тоді, коли вона фізично не зможе продовжувати війну проти України. Тільки тоді, коли її економіка впаде. Тільки тоді, коли Російська Федерація зазнає колапсу. І ми всі маємо сьогодні розуміти це, усвідомлювати і вибудовувати відповідним чином українську оборонну стратегію, а не годувати українців ілюзіями. Ну а поки що я закликаю вас говорити про проблеми, які нам необхідно вирішувати всередині нашої країни, бути у війську або для війська і допомагати силам безпеки та оборони України, які за минулу добу завдяки вам отримали іще 290 нових FPV. Бажаю здоров'я, ми підрозділ Небесна Січ. Дякуємо пану Стерненко та його спільноті і всім, хто долучився до збору на ці прекрасні дрони. Завдяки вам ми будемо знищувати ворога на нашій землі і швидше звільнимо нашу Україну. Слава Україні! Ми, бійці підрозділу Центру спеціальних операцій А Служби безпеки України, щиро вдячні спільноті Стерненка і особисто Сергію за надані оптоволоконні дрони. Слава Україні! Ми, бійці підрозділу «Гарпун», хочемо подякувати спільноті Стерненка та пану Стерненка особисто за надані нами FPV-перехоплювачі «Дикі шершні» в кількості 20 штук. Хочемо також саме всіх привітати з новорічними святами, побажати вам щастя та здоров'я. Велике вам дякую, хто нас підтримує. Слава Україні! Героям слава! Україна може і вистояти, і перемогти. Та для цього Україна має повірити в те, що вона може вистояти і перемогти, і зробити реальні кроки для цього. Україна може знищити економіку, а потім і саму Російську Федерацію. Та для цього Україна має хотіти знищити Російську Федерацію та її економіку. Час нам із вами дивитися правді у вічі. Нічого просто так саме по собі не закінчиться. А ми із вами або зникнемо і загинемо, або змінимося і виживемо.